партія «Воля» заявила про перехід в опозицію та відкликає своїх депутатів з керівних посад в усіх комісіях Івано-Франківської обласної ради. Михайла Якимчука з посади голови комісії з питань екології та раціонального природокористування, Марію Рудик з посади секретаря комісії з питань гуманітарної політики та свободи слова, Олега Атаманюка з посади секретаря комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики, Андрія Марійчина з посади секретаря комісії захисту інтересів учасників АТО. Таку заяву партії «Воля» виголосила очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала під час засідання 5-ї сесії обласної ради. Вона зазначила, що «Воля» не прийшла в облраду, щоб займати посади, а заради того, щоб робити конкретні зміни. За її словами, вся робота обласної ради перетворилась на фарс. Під патріотичними гаслами відбувається грабування людей. Продовжують працювати всі ті схеми, які працювали за часів Януковича. Для нас зараз набагато ефективніше, ми вважаємо, для втілення нашої програми, для втілення наших принципів і засад. Для нас зараз буде більш ефективно знаходитися повністю в опозиції, вести повністю опозиційну діяльність, займати активну публічну позицію, активно працювати з громадою, створювати публічний тиск і таким чином домагатися прийняття рішень. Тобто приймати рішення для області не через певні посади, а через публічний тиск. Тому що маючи ці посади, ну вибачте, ми нічого не можемо зробити. Причинами переходу партії «Воля» в опозицію є відсутність конструктиву у роботі обласної ради. Галабала зазначила, що «Воля» розпочала боротьбу проти варварського вирубування лісів. «Волі» вдалося достукатись до Кабміну, домогтись приїзду міністра екології Остапа Семерака, наслідком чого стало введення мораторію та санітарні рубки. Але, на жаль, на засідання екологічної комісії питання про мораторій на санітарні рубки у заповідниках області, а також проект рішення про громадський контроль на лісах були просто проігноровані. Більше того, два останні засідання екологічної комісії просто зриваються. Крім того, Галабала наголосила, що депутатський корпус був обманутий щодо введення системи ProZorro в обласній раді. У нас на 700 мільйонів гривень в області йде закупівлі товарів, робіт і послуг. 700 мільйонів. Дуже багато з цих сум дотендерні. І ми не знаємо, яку фірму туди вибрали, а вибирають фірми які? Кума, свата, брата, свої фірми, беруть звідти відкати, ціни завищують, і про це люди всі прекрасно знають. Так от, проєкт, що зробила обласна рада? Обласна рада ввела ProZorro для свого апарату, а апарат обласної ради – це фактично, крім заробітних плат, це і закупівля канцтоварів і якихось інших дрібних витрат, де і не було ніякої корупції. А там, де закуплялися, там, де бруківка клалася, умовно, там, де каналізації робилися, там, де були інші роботи, там це все залишилось, як є. Просто нас цинічно обманули. Сказали, що ми введемо це ProZorro, ввели його для апарату, ну і цим самим це все прикрило. Голова облради Олександр Сич закликав правоохоронні органи, СБУ, поліцію та прокуратуру поспілкуватись з Ольгою Галабалою щодо її звинувачування у грабежі.